Друзі, сьогодні ми говоримо з одним з видатних українських командирів, командиром 10-го мотопіхотного батальйону 59-ї бригади, позивний «Фенікс». І я хотів би з вами поговорити про дуже важливу тему зараз. Багато такого відео, людей там навіть на вулиці, інколи військкомати затримують, щоб направляти їх в армію. Ну і розуміло, що люди, які в 23-му році, можливо, це вже не такі вмотивовані добровольці, як в 22-му. У вас скільки солдат 23-го року? Багато? От, у штурмових 95%. 95%? Так, 95%. Майже весь батальйон – це мобілізовані 23-го року. Чи можна зробити штурмовика з того, кого схопили на вулиці? Можна. Я вам скажу, я по якості піхоти, те, що я можу порівняти 22-й рік і 23-й рік, то зараз якість піхоти, вона на голову вища, це однозначно. Я кажу, не хочу ніяким чином применшити там заслуги піхоти 22-го року, вони теж дуже багато роботи робили. Але в плані професійних навичок, в плані якогось такого духу бойового, то вони на голову вище, це однозначно. Завдяки чому? Як це вдається зробити? Людина, яка прибуває до нас в підрозділ, першим ділом, що я роблю, це я з ним проводжу бесіду з усіма новоприбувшими. Я з ними поговорив. Перше, що вони мені повинні сказати, що вони готові вчитися, готові виконувати задачі. Відсотків, може, 5 зі 100, які там мені говорять, що вони не можуть, і це здебільшого люди по фізичних даних своїх не можуть. Однозначно, саме важливе, що є під час того, як люди приходять там в підрозділ наш, це розмова командира з ними. Це, я вважаю, що це такий основний фактор для того, щоб людина зрозуміла, куди він попадає. Тому що, здебільшого, коли приходить мобілізований, попадає вже в бойовий підрозділ, він вважає, що там, він постійно буде там, тижнями, місяцями воювати, там, його там, мало шансів вижити, там, як в інтернеті там, показують там, командири, там, нехороші люди, кидають на м'ясо і все інше. І страх великий, вони не розуміють, що їх чекає там, через декілька днів. І просто потрібно їх посадити, як я постійно це роблю, і розказую їм, які вимоги будуть в мене до них, і що вони можуть мати від мене. Тобто, що я їх навчу, забезпечу, організую, які в нас люди, яким чином в нас буде організована служба, яким чином ми ведемо оборону. Однозначно їх налаштовую, що всі зі мною служити не будуть, тому що от прийшло 20 чоловік, я з ними проводжу заняття, вони пробують себе на позиціях, і там через декілька тижнів, там місяць часу, я постійно стараюся людей відсіювати, непотрібних. На жаль, є такі люди, які по своїх там фізичних можливостях, моральних якостях вони не можуть виконувати задачі, і я їх відсіюю. І завжди говорю, що в підрозділ буду служити краще. А люди, які не готові, вони служити не будуть. І вони зразу з першого дня мотивують себе тим, що вони хочуть служити з кращими. І їм потрібно розраховувати на людей, в першу чергу, своїх побратимів. Тому що, якщо, наприклад, заходить на позицію 8 чоловік і з 8 там, 2 не буде стріляти, це вже проблема. Тому що він бойові завдання не виконує, але при цьому він може бути поранений. Якщо він буде поранений, то з тих 6 чоловік, які виконують задачі, ще буде хтось надавати йому допомогу, і ще хтось повинен проводити евакуацію, і, по суті, це баласт для цих людей. І повинні бути люди, на яких розраховують його побратими, товариші, які, кажу, не хочуть, які не вмотивовані, які не можуть. Я їх намагаюся перевести в інші підрозділи, кажу, намагаюся знайти їм якісь там певні посади, які по своїм там фізичним, моральним якостям вони можуть виконувати. Тобто більшість погоджується? Більшість, так. Кажуть, що я готовий, я хочу конкретно служити в вашому підрозділі, і я займаюся їхньою підготовкою в першу чергу. Їх забезпечуємо всім необхідним, розміщаємо ближче до полігона, є інструктора, є сержанти, які за це все відповідають, і в них є мінімум тиждень підготовки. Незалежно від того, чи в них є бойовий досвід, чи немає бойового досвіду, чи він з воєнкомата, чи він з навчального центру, тиждень часу мої сержанти займаються з ними. Мінімум тиждень часу. Якщо через тиждень часу сержанти говорять, що вони готові, тобто в них там навичка вже достатнього рівня, я прибуваю до новоприбувших і конкретно з ними сідаю і розказую, які в мене є варіанти їхнього застосування.
піхота, штурмові групи, бронегрупи, там, розвідувальний взвод, ну, вже залежно від того, там, на їхні можливості. І розподіляємо. І далі в них йде вже підготовка по фаху конкретно. Якщо це штурмовики, вони окремо займаються під штурмові дії. Їм потрібно здобути досвід бойовий, бо бувають люди без досвіду взагалі. Я їх періодично завожу на позиції з піхотою, і вони з піхотою стоять на позиціях, здобувають досвід бойовий конкретно, як стріляти, стрільба в їхню сторону, якісь приходи артилерії, мінометів в їхню сторону, вони переборюють себе, вони дивляться, як вони себе можуть вести в бойовій обстановці. Вивів назад на полігоні вони займаються знов, там приходить 3-4 дні, тиждень, знову їх на позицію. Скільки часу ви тренуєте людей? Тобто от ви перший тиждень він обов'язковий для всіх, ви придивляєтесь, на що людина Так. здатна. Потім вона направляється за спеціалізацію в підрозділ, який ви сказали. Наприклад, штурмовик. Скільки часу він там проходить підготовку? Як це організовано? Постійно. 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 Ну, штурмовик – це людина, кажу, я на них говорю, що це спецназ, який може займатися місяць-два на полігоні, там на позиції періодично заходити, але коли потрібно, вони мають бути готові виконувати завдання днем, вночі, в будь-яку погоду. Вони 24/7, вони завжди готові до виконання завдань. Тобто вони у вас постійно на тренуваннях, і ви їх регулярно, раз там скільки на тиждень, все ж таки направляєте на позиції. Це мій резерв командира батальйону. Угу. Тобто вони в мене постійно на полігоні займаються, але вони в готовності до залучення на позиції. І на позиції вони однозначно залучаються. І починаючи, я кажу, з першого дня там вони заходять на ніч, наприклад, вони звикнули до цього всього. Угу. Інший заход, наприклад, вони заходять на ніч, але вже беруть з собою побільше боєприпасів, гранат, щоб вони відчули, що це таке. Там вплоть до того, що ми вже там нарощуємо, щоб вони вже там десь по посадочках ходили, щоб вони могли десь в сіру зону вийти. Постійно нарощуємо їхні ці навички і знання. Ну і щоб вони в себе вірили. Однозначно. Бика ви їм більше даєте, щоб вони більше звикали стріляти на передовій. Щоб вони не боялися стріляти. От вони заходять на позицію, наприклад, вони з собою беруть там ящик патронів, беруть з собою там 20 гранат, вони беруть постріли до гранатомета. Їхня задача, я кажу, до ранку вони там на позиції, до ранку і це БК вистрілити в противника, в сторону противника. Ого. Тобто ви фактично бойову обстановку використовуєте як полігон. Так, Тобто ви однозначно. використовуєте спокійні позиції в обороні, стабільні, да? Як те, щоб там обкатувати нових солдат. Щоб вони... Не завжди, знову ж, спокійні це на перший вихід. Далі Так. я їх нарощую на важкій позиції, там, де противник відповідь може якусь дати, там, де противник теж стріляє. І вони повинні відчути, що це таке. Ну, по-перше, це навчання для них, вони морально загортовуються. По-друге, вони вже оцінюють обстановку попередньому краю батальйону. Тобто, коли їм вже потрібно буде виконувати задачі, вони знають весь передній край, вони знають, які позиції наші, де позиції противника, де знаходяться вогневі засоби противника, і вже при постановці задач вони вже орієнтуються, що їм потрібно виконувати. І скільки часу і скільки от таких бойових завдань, учбово-бойових, як ви їх робите, людина має пройти перед тим, як вона отримає реальне бойове завдання йти в атаку? Мінімум, я думаю, 5 вони точно разів виходять. Знову ж, якщо є можливість їх вчити більше і виходити більше, це нарощуємо. Ми все робимо для того, щоб штурмовик, він морально в першу чергу був готовий. Бо знову ж є різниця на полігоні, вони можуть бути там суперспортивними, вони можуть бути супернавченими, але якщо вони морально не готові, вони в ніякому там випадку вперед не підуть. Скажіть, ну а от ви одразу створюєте цілий підрозділ з цих молодих нових солдат? Чи таким чином вони туди заходять? Хто їм підказує, хто їх навчає на цих позиціях? Ні, тільки з досвідченими бійцями. А яка пропорція з досвідчених і нових у вас? Десь 80/20. Тобто у нас більше досвідчених, і ці вже досвідчені, вони дають такий досвід непоганий новий. Які слова, яка мотивація в першу чергу йде від вас до солдата? В першу чергу їх треба заспокоїти. Їм потрібно пояснити, що найближчий тиждень у вас буде підготовка. У вас буде побудована служба таким-то, таким-то чином. У вас буде можливість і відпочити, і воювати, і навчитися. Розказую їм бойовий шлях нашого батальйону.
Розказую про видатних людей батальйону, типу як шамани, і таких дуже-дуже багато, які героїчно виконували свої завдання, віддано виконували свої завдання. Розказую такий, на жаль, поганий досвід, який там наш батальйон пережив, тобто які втрати були, через що такі втрати були, чому воно так сталося. Ну, кажу, воно ж не секрет, там, бо втрати позицій, яким чином там ці позиції втрачалися раніше. Зараз, ну, слава Богу, ми тільки рухаємося вперед, але такий поганий досвід їм розповідаю, що до цього повертатися не можна. Розповідаю, що мені не потрібна кількість людей, мені там не потрібен зброд, мені потрібен колектив, мені потрібна команда, і навіть не мені в першу чергу, їм потрібна ця команда, тому що їм виконувати ці бойові завдання з людьми, на яких вони будуть розраховувати. Розповідаю, що вони повинні бути, ну, вони є головними, вони виконують саму важчу роботу. Кажу, який би там досвідчений, розумний не був би я, там командир роти чи генерал, ми можемо спланувати там супероперацію, суперзавдання якесь там. Але якщо солдат не буде готовий до цього морально, там, фізично, в нього не буде навичків, то це завдання ніхто не виконає. Я їм розповідаю, що є різні підрозділи, знову ж, і вони повинні цінити службу конкретно в 10-му батальйоні, вони повинні хотіти служити в нас і так боятися перевестися в інший підрозділ. І я їх налаштовую на роботу. І я їм розповідаю, кажу, всі позитивні, негативні моменти, яким чином працює система в батальйоні взагалі. Тобто, що солдат там має можливість визвати дрона, солдат має можливість там визвати якийсь гранатомет, кулемет, там, міномет, коли до того, що замовити бронегрупу, яка його там прикриє, що він однозначно не буде воювати сам, що працює весь батальйон одночасно. Розповідаю, що там в батальйоні в нас немає там поділу на тилових, штабних, там, бойових. Тобто в мене в батальйоні є така система роботи, що всі діловоди штабу, взвод матеріального, взвод технічного забезпечення, всі залучаються на бойові позиції. В першу чергу там не воювати. Їхня задача, наприклад, занести боєприпаси вночі, занести якісь бревна для того, щоб перекритися, допомогти облаштувати позицію в інженерному відношенні. І коли хлопці на позиціях бачать, що реально на нього працює весь батальйон, і таких посад там мазаних там немає, що всі працюють на одну мету. Вони реально розуміють, що це реально колектив, це підрозділ, єдиний підрозділ. І плюс ті хлопці, які служать в тилових там, підрозділах, там, в штабах, вони бачать, як воюють, як службу несуть бойові хлопці, і вони цінять свою роботу. Я вам скажу, той діловод штаба, він виконує задачі там, в 3 рази краще, ефективніше, бо він розуміє, що може бути набагато гірше. Тобто у вас піхотинці, ви їм таку навіть створюєте трохи привілейовану обстановку, да? Тобто на них працюють усі інші? На них працює весь батальйон. Вони повинні це розуміти, що на них реально працює весь батальйон. Тобто, а як це? Тобто діловод, кухар, там, матеріальне забезпечення, тиловики, тобто у них є свій якийсь графік, що вони роблять на передовій, як вони всі без виключення виходять на передову? Так. Тобто, наприклад, протягом дня командир роти каже, мені потрібно там 4 чоловіка для того, щоб занести бревна. Інший там командир підрозділу говорить, мені там потрібно там 6 чоловік для того, щоб мені допомогли занести боєприпаси, і 2 чоловіка, які допоможуть мені там облаштувати якусь нову позицію, яку там нещодавно зайняли. Начальник штабу бере розподіл і каже, там, наприклад, 3 чоловіка виділяє взвод матеріального забезпечення, там 2 чоловіка взвод технічного забезпечення, там 3 діловода. І всі вони йдуть, і в нічний час вони допомагають піхотинцям виконувати завдання. І піхотинцям на ранок вже набагато легше. Навіть оці всі позиції, які ми просувалися вперед, у нас знову ж етапи були, там треба штурманути позицію, піхотинці повинні закріпитися. Для того, щоб піхотинці закріпилися, вночі потрібно туди занести бревна, туди потрібно занести мішки, потрібно терміново до ранку закопатися, потрібно занести боєприпаси, там дуже багато роботи, яку потрібно зробити за ніч. І формуємо робочі групи з підрозділів забезпечення. І підрозділи забезпечення всю ніч допомагають піхотинцям закріпитися до ранку. І вже під ранок підрозділи забезпечення
повертаються в свої підрозділи, виконують свої завдання, а завдання піхоти втримати цю позицію. Якщо є можливість, на наступну ніч знову ж йдуть підрозділи забезпечення і допомагають ще краще закріпитися, ще більше бревен занести, більше боєприпасів. Нічого собі. Тобто в батальйоні таскають бревна усі для піхоти? Однозначно усі. Да. Всі працюють на солдата, який в окопі. Ну і тут треба відмітити, що на війні, мабуть, оці рейси постачання на деяких позиціях – це найнебезпечніше завдання, оскільки це все тягнути, то противник спостерігає вдень і вночі. Тобто всі ці тиловики виконують реально бойову, ризиковану дуже роботу. Так. Це навіть були такі моменти, коли ми просувалися в сіру зону, займали позиції в сірій зоні, і там, наприклад, топливозаправщик, начальник складу і повар йшли і вночі облаштовували позиції разом з піхотинцями, щоб по максимуму закріпитися і по максимуму закопатися за ніч. Начальник складу, і топливозаправщик, і повар навіть всі копають, нічого собі. Так, а офіцери тягають для піхотинців? Теж? Я вам скажу, що, наприклад, навіть всі офіцери, які приходять там на посади командирів взводів, однозначно вони повинні пройти так бойовий свій шлях на позиціях. Бо командир, який там не був на позиціях, командир, який там бачив обстановку з дрона, це не командир однозначно. Це людина, яка там командує в рації. Для того, щоб солдат в ньому побачив командира, по-перше, по-друге, що він там поважав його, що він там в окопі разом сидів і в окопі разом стріляв з ним, це 100% раз. А по-друге, командир, який бачить обстановку реально, бо він на карті, на планшеті, на дроні це зовсім по одному. На місце зайти це зовсім інше. Тобто я знаю, я особисто намагаюся там залежно від обстановки ходити на позиції, теж бачити візуально, що робиться на тих позиціях, і що солдат бачить конкретно з окопа, для того, щоб приймати правильне рішення. І можна було правильно скерувати тими солдатами. Тобто приходить до вас новий командир, і він перший час працює фактично як солдат на позиціях? Однозначно. Він ходить на полігон. Як до нас приходять командири взводів, які пройшли там курси там місяць, півтора, два там. І теоретичний досвід це одне, бойовий досвід це зовсім інше. І він проходить підготовку як звичайний солдат-піхотинець. Він йде на полігон. На полігоні він займається разом з піхотинцями. Він здобуває такий бойовий досвід на полігоні. Після цього він здобуває бойовий досвід на позиції. От там, не знаю, мінімум раза 5 він має пронести службу на позиції. Він має зрозуміти, що це таке, яким чином потрібно піхотинцям там діяти в разі обстрілу, в разі штурму, в разі яким чином повинна проводитися евакуація. І коли він це вже вживу все сам зробив, коли він це все побачив, після цього він вже може приймати якесь рішення на своєму рівні як командир взводу. Екіпажі бойових машин, наприклад, аналогічно я готую з піхотинців. Тобто він пройшов піхотну підготовку, він пішов на позиції, він побув на позиціях, і коли вже, наприклад, ми з них готуємо екіпажі бойових машин, по-перше, в нього є з чим порівняти, наприклад, піхота в окопі, або він буде там займатися на БМП і воювати на БМП, це різниця велика. І по-друге, коли я йому ставлю задачу, що потрібно виїхати, відпрацювати десь на якийсь певний рубіж, він вже знає, що таке піхота і як важливо прикрити його. І він 99,9%, що він виїде на цей рубіж вказаний і ефективно відпрацює, бо він розуміє, як там піхотинцю в тому окопі. Ну і таким чином, виявляється, ви так довіру створюєте, да, до командирів. А я всім говорю, ми виконуємо одну задачу. Наша задача не втратити те, що в нас є, і взяти побільше, що ми втратили раніше. І ми просуваємося вперед, ми однозначно налаштовані тільки просуватися вперед, навіть ніхто там не думає позаду стояти. І знову ж, я їх налаштовую на те, щоб противник боявся нас. Це однозначно. У нас дуже психологічна тактика вже напрацьована по роботі з противником. Піхотинці постійно стріляють. Є штурм, немає штурм. От, наприклад, періодично в нас є там певний сигнал, по якому весь батальйон встає і весь передній край починає відпрацьовувати в сторону противника. Це психологічно давить противника, а піхотинці, які на позиції, вони в себе починають вірити.
що от я там не сам, і нас там навіть не 6, не 8, а що у нас там чоловік 200, і всі 200 чоловік одночасно стріляє. А якщо ще залучити бойові машини, якщо залучити гранатомети, міномети, кажу, артилерію, вони розуміють, що моща, що це вони явно не 6 чоловік, і це на них працює підрозділ, на них працює колектив, і вони в себе вірять. А противник з тої сторони, він 300 разів подумає, чи йому варто вистрілити в нашу сторону або йти в нашу сторону. Скажіть, будь ласка, як так узагальнити, з чого у вас будується довіра? Да? Оскільки от довіра на війні, от коли піхотинець один дуже часто почуває себе один на полі бою, він один на своїй ділянці окопу, чи коли він йде на штурм, він один на якійсь ділянці посадки. Можливо, в цей момент не працює рація, або навіть працює, він не може отримати по ній команди, не встигає. Тут потрібна довіра. Довіра до тих, хто тобою дає тобі наказ, хто розуміє, що ти робиш, який піклується до тебе. Як цю довіру створити? Які чинники ви могли б так перелічити, щоб так як було? Ну, по-перше, це комплексна робота, це навіть не моя робота, це робота сержантського складу і командирів підрозділів, це в першу чергу. Це 90% заслуги їхньої, це 100%, бо солдат, починаючи там з першого дня служби, він розуміє, мене забезпечили, мене навчили, до мене ставляться як до людини. Якщо в мене будуть якісь проблеми там, сімейні, він однозначно може звернутися до командира, там, командир йому надасть ту відпустку за сімейними обставинами. Якщо йому потрібно в місто поїхати, там, просто елементарно в нову пошту посилку отримати, він знає, що він поїде і отримає цю посилку. Він знає, що він робить важливу роботу. Тобто просто я, наприклад, намагаюся приїхати там, залежно від обстановки, там, раз в тиждень, там, в 2 приїхати в підрозділ, поговорити з ними, попити чаю і сказати дякую. Ну, за те, що вони роблять, бо вони повинні розуміти, що їхня робота ціниться, що їхня робота важлива і що їхню роботу бачать. Це однозначно. І це комплекс, скажу, дуже такої великої важкої роботи. На це працюють сержанти, офіцери, солдати, кажу, на це працює весь батальйон. І без довіри, зразу, я їм в перший же день говорю, я хочу довіряти вам, а ви повинні довіряти мені. Все дуже просто. І ми повинні зробити, ну, знову ж, комфортно на війні не буває нікому, але ми маємо зробити такі умови комфортні для того, щоб воювати. Мені має бути комфортно воювати з ними, їм повинно бути комфортно воювати зі мною і з командирами там, підрозділів. От дуже часто, коли говориш про причини якихось проблем на війні або невдач, які трапляються, то і солдати, і командири, особливо командири, дуже часто говорять, втрачена керованість. Це такий важливий фактор, яким завжди оцінюють проблеми в бойовій обстановці. З нашої точки зору, з чого ця керованість складається, як її не втрачати? Постановка задач. Навіть кажу, на прикладі позавчорашнього штурму, коли ми поставили задачу, штурмові групи висунулись. Перша штурмова група, яка йшла, вона, кажу, понесла втрати, і старший був поранений, була втрачена, кажу, так як ви говорите, зв'язок, керованість, але інші групи, друга, третя група, вони знали, що вони потрібно робити. Друга група висунулася, надала допомогу і поступово прийшла далі зачищати позицію. Третя група її посилила і, кажу, по факту я ними майже не управляв, бо, кажу, був так втрачений зв'язок на певний період, але вони конкретно розуміли, що їм потрібно робити, і вони через там, хвилин 10 на мене вийшли і доповіли, що позиція наша, позиція зачищена. Неймовірно. Тобто таке було планування і підготовка, що навіть не маючи від вас команд, вони виконали завдання. Взагалі, підготовка дуже багато чого значить. Вплоть до того, що штурмова група, вона перед заходом, в них була схема всіх позицій, всіх бліндажів. І вони проговорювали всі можливі варіанти. Ну, хороший варіант, поганий і дуже поганий. І всі варіанти, які можуть бути. Там загиблі, поранені, хто зачищає цей бліндаж, хто зачищає цей бліндаж, хто прикриває. У разі, якщо поранений, що ми робимо, тобто наскільки це все було сплановано з їхньої сторони, що мені управляти не потрібно було. І в керованість, кажу, вона в першу чергу, знову ж, постановка завдань і розуміння обстановки. Солдат, який стоїть на позиції, який там веде спостереження, оборону, він повинен розуміти обстановку як мінімум там за роту і за сусідні роти, які там зліва-справа.
І він повинен розуміти, що мене може прикрити та позиція, може прикрити ця позиція. Я можу визвати якийсь гранатомет, кулемет, міномет, бронегрупу. І солдат, він далеко не дурний, і в деякій мірі він краще обстановку бачить, чим командир, бо він на місцевості знаходиться. І солдат повинен приймати рішення, і його задача, наприклад, не втратити позицію. От він повинен зробити все для того, щоб цю позицію не втратити. Він повинен розраховувати на позицію зліва, справа, взаді. І тоді керованість, кажу, мені, наприклад, як командиру батальйону, навіть туди влазити не потрібно. Я повинен просто вже в критичній ситуації брати рацію в руки. Що все ж таки на фронті, в бойовій обстановці, в піхоті має першорядне значення? Планування, управління або підготовка, щоб на фронт поступали такі рекси, які в принципі не відступають, або коли їм дають наказ вперед і йдуть до кінця. Бо моральна підготовка саме важлива. Я скажу, навіть навчання на полігоні, там, досвід якийсь там певний, це одне. Моральна підготовка в голові, в першу чергу, солдата – це саме важливе. Він має бути налаштований, він повинен вірити, він повинен розуміти, що він робить. І він повинен цінити свою роботу, а командири, знову ж там, вищих рівнів, вони повинні до солдата ставитись відповідно. І вони повинні розуміти, що його робота сама важча. І ставлення до солдата має бути, кажу, не як там деякі там, знову ж, командири бувають підрозділи, це не секрет, кажу, ставлення там до солдата, він не в тюрмі. Він в підрозділі, бойовому підрозділі, він повинен виконувати ці бойові завдання якісно, і це повинні всі бачити, цінити. Там, кажу, в мене командири рот там намагаються закупити там якісь волонтерські відзнаки там за хоробрість в бою. Там. Це не державна нагорода, але коли піхотинець зайшов на позицію, там він ефективно відпрацював, він там знищив 2-3 піхотинця противника, він повертається, я особисто там приїду в підрозділ, ми шикуємо підрозділ, я подякував йому при всіх, я сказав, яку вони роботу зробили, і він розуміє, що його роботу бачать, що його роботу цінують, і наступного разу він піде на позицію і він буде ще ефективніше стріляти в того противника. Яка має бути спеціалізація піхоти? Бо я знаю, що у вас є серед піхотного батальйону ще своя певна спеціалізація, яка оргштатною структурою не передбачена, але яку ви на основі свого досвіду зробили. На які підрозділи ви вашу піхоту розподіляєте? В нас є серед піхоти ще окрема група копачів. Тобто, знову ж, залежно від постановки, у нас є такі ситуації, коли потрібно просунутися в сіру зону і закріпитися в сірій зоні по максимуму швидко, скритно. В кожному підрозділі у нас були сформовані такі окремі групи копачів, які заходили і за 2-3 ночі могли зробити таку облаштовану позицію відділення з брьовнами, з вогневими там позиціями, секторами для обстрілу, траншеями в повний рост. За одну ніч? За одну ніч вони викопували траншею, там 10 метрів в довжину, там 1,70 м глибину. А на другу ніч вони перекривали її брьовнами, там, землею. На третю ніч вони облаштовували вже конкретно собі позиції сектора обстрілу. І за 3 ночі в нас в сірій зоні з'являлася позиція відділення, і ми вже могли ефективно вести вогонь. І навіть одна з таких тактик у нас була підтягнутися до противника максимально близько. У нас були позиції за 60-70 метрів від противника, і цим ми зменшували вогневе ураження в наші підрозділи. Тобто противник вже 300 разів думав, чи потрібно артилерію використовувати, бо до їхніх підрозділів дуже-дуже близько. І там вже далі воювала піхота проти піхоти. І як я їм говорив, що чия піхота сильніша, та і виграє. І кажу, в більшості випадків наша піхота показувала свій клас, і піхота противника не витримувала, відтягувалась назад. І таким чином, кажу, поступово, десь 50 метрів, десь 100 метрів, ми постійно просувалися вперед. Ми морально давили на противника і постійно показували якийсь результат. Тобто у вас є штурмова піхота, є піхота, наскільки я зрозумів, яка тримає позиції, веде оборону, є спеціалізовані підрозділи піхотинців-копачів,
Так? Ну, це вони, коли потрібно просунутися вперед, я їх назад відтягую в резерв, вони там тиждень часу відпочивають і після цього вони вже йдуть копати. Плюс ви позаштатні створили підрозділи аеророзвідки, я так зрозумів. В кожній роті в нас є зараз окремо ще пілоти в ротах. Розвідувальні, ударні, це дуже-дуже ефективно. У нас є, кажу, в ротах, в батальйоні свої. Да. І піхота на останнє це з важким озброєнням, тобто піхотне озброєння, важке кулемети, гранатомети. Ну, це рота вогневої підтримки. Вогневої підтримки. Да? Тобто ви трошки збільшили спеціалізацію і розширили завдачі. Тобто я так розумію, що це тому, що ви таким чином мобілізованих людей спеціалізуєте на виконання якихось більш вузькі спеціалізовані програми підготовки у вас є, да? Ну, скажімо так, це все прийшло з досвідом. Ну, вже залежно від обстановки. Зараз всі в нас підрозділи такі позаштатні, сплановані тут, залежно від обстановки. Якщо, наприклад, ми там десь перемістимося в інше місце, може бути обстановка зовсім інша, і там потрібно підлаштовуватись під інші задачі і під іншу обстановку. Ну, станом на зараз так. Скільки вам років? 27. 27. Так. Ну, от, це дуже молодий вік, і тим не менше в такому віці от, вам довіряє особисто один з найкращих українських командирів Вадим Сухарєвський, командир бригади. Ви користуєтесь великим авторитетом і батальйон дає постійно дуже серйозні результати бойової роботи. Розкажіть про свій шлях, як в 27 стати командиром такого боєздатного піхотного батальйону. Я в 2013 році поступив в Національну академію сухопутних військ, ще перед війною, по суті. І вчився там майже 4 роки. У 2017 році я випустився і по розподілу попав в 59-ту бригаду. І тут я виріс з командира взводу до командира батальйону. І я пройшов всі етапи. Я командиром взводу, будучи, був на позиціях, жив з солдатами, воював з солдатами, копав з солдатами. І це все я відчув на собі. Цю роботу солдата, яка це робота важка. І станом на зараз досвід, кажу, командир роти, заступник начальника штабу, начальник штабу, командир батальйону. В першу чергу в мене дуже хороший колектив командирів підрозділів, заступників і сержантського складу. От, те, що в нас є зараз результат в роботі, є, кажу, просування вперед, є багато знищеного противника, це 90% їхньої заслуги, те, що вони роблять. Бо моя задача була як командира зібрати цей колектив, їх налаштувати на роботу. І в них навіть зараз там між ротними є такий невеличкий конкуренція, хто там просунеться далі, хто знищить більше противника. Тобто в них така хороша конкуренція між собою йде. Дякую вам за цю велику лекцію по організації людей. По суті, ви як не просто як офіцер, як командир на війні, а як такий соціальний інженер дивитесь, як робити з людей бойовий колектив. Я вам дуже вдячний. Я думаю, що всі глядачі, всі люди можуть пишатися, які є дійсно бойові командири в українській армії. Це люди, які постійно навчаються, які самі можуть виконувати роботу солдата, які цінують солдата. І от усім хочу порадити, дійсно 10-й мотопіхотний батальйон 59-ї бригади. Це колектив, де командири дбають про кожного солдата, щоб у людини було належне місце в строю, відповідно до її здібності, і щоб люди виключно йшли в бій завдяки підготовці, мотивації і довірі до командирів. Дякую вам велике, комбат Фенікс, велика честь.